Благодійний календар на 2024 рік з обличчями запорізьких захисників і захисниць створила фотографиня Анастасія Ракус. Кошти з його продажів дівчина планує передати на допомогу ЗСУ. Я хочу, щоб всі бачили кожного дня людей, які борються за нас, за нашу свободу, за наш кожен день. Анастасія розповідає, зйомки розпочала у серпні і закінчила у листопаді. Частина захисників на її світлинах – це її земляки з рідного Оріхова. Каже, своїми фотографіями намагалася передати їхню суть і справжність. Багато з цього календаря – мої знайомі та друзі. Оце ось хлопець з Оріхова. Це мої друзі давні. Так що це також дівчина оріхівська. Один хлопець не зміг дожити до випуску календаря, на жаль. Він загинув під Запоріжжям на напрямку Роботине. Розпочинається календар з портрету військовослужбовця Олексія. Чоловік пішов служити добровольцем з квітня 2022 року, сапером на Харківському напрямку. Було все ж розуміння, що не піти, це можна потім не побачити Запоріжжя взагалі, не побачити своє місто. Саме на Харківському напрямку я пробув більше 3,5 місяці, після чого отримав важке поранення і більше півроку провів в лікарні. Підірвалися на міні, наїхали машиною. Роздробило ногу, дякую лікарям, зібрали, вона при мені навіть досі. Навіть працює трошки. Олексій розповідає, найважчий період був у лікарні після операції, коли він не міг ходити і був понад 1,5 місяця прикутий до ліжка. Це розуміння, що не зрозуміло, що буде, як буде. Коли вже почав ходити, вже стало простіше. У серпні зображена військовослужбовиця Юлія. Жінка пішла служити у 2015 році санітаркою. Свій військовий шлях продовжила і під час повномасштабної війни медикинею. Зокрема, врятувала бійців у Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Дуже багато загинуло друзів, дуже багато. І зараз не час емоції випускати. Так, буває тяжко, інколи криє, коли дивишся, що людям байдуже. Це дуже тяжко. Але, наприклад, я не маю права опускати руки. Юлія каже, 4 місяці тому повернулася до цивільного життя та й досі адаптується. Готує до відкриття власний благодійний фонд допомоги з фізичної та психологічної реабілітації військовослужбовців. Каже, на фотосесію погодилася, аби спробувати себе у чомусь новому. Треба робити якесь, виходити з зони комфорту і починати людям говорити, що як би не було тяжко, як би не було боляче, не треба руки опускати. Мені сподобалось, що не було нічого, ніякої гламурщини. Вона зробила такою, яка є, справжньою. Мені дуже подобається. На обкладинці календаря зображені діти захисників, каже Анастасія. Замовляють його люди з усієї України. Вже назбирали на допомогу військовим з продажу близько 12 тисяч гривень. Це майже 50 примірників. Один примірник коштує 305 гривень. Виходить, що 1/3 частина йде на друк календаря, а 2/3 йде на донат. Календар, я думаю, залишу такою благодійною традицією. Я сподіваюся, що зможу випускати його кожен грудень і кошти потім відправляти на якісь благодійні справи. Єлизавета Баздарєва, Владислав Кищук, Суспільне новини, Запоріжжя.